Прогноз погоди на четвер, 29 червня. Схід сонця 4 година 58 хвилин. Захід 20 година 52 хвилини. Місяць у Діві, 6-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 9,7. В Миколаїві був зафіксований у 1962 році, а найвищий – плюс 34,7 у 1968 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 29 червня 2017 року у Миколаїві та області ясна сонячна погода, без опадів. Вітер південно-західний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 35%. В Миколаїві нічна температура плюс 21 градус, а в день плюс 32 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 20 до 22 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 25, плюс 34 градуси.